розбещував маленьку доньку. 55-річний житель Прикарпаття створював порнографічні фото та відеоматеріали за участі 5-річної дівчинки. Його викрила кіберполіція. Під час проведення обшуку Василя фігуранта правоохоронці виявили та вилучили комп'ютерну техніку та мобільний телефон, де зберігалися 8 відеофайлів з протиправним контентом. Проведені експертизи, кажуть у кіберполіції, підтвердили факти виготовлення та зберігання дитячої порнографії. Чоловіку оголошено про підозру за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України, це розбещення неповнолітніх, та частини 1-3 статті 301 прим. 1 Кримінального кодексу України, це одержання доступу до дитячої порнографії, її придбання, перевезення, переміщення, збут, пересилання, розповсюдження, виготовлення. Нині підозрюваний під вартою. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».